Кіностудії Universal і MGM змінили прокатні графіки своїх найперспективніших блокбастерів. На нові дати перенесено, зокрема, релізи фільмів «Форсаж 9» і 25-го епізоду «Бондіани». Перший буде представлений глядачам не 10 квітня 2020 року, як повідомлялося раніше, а 22 травня 2020 року. А другий перенесли з 14 лютого на 8 квітня того ж 2020 року. Однак, якщо у агента 007 у прокаті поки немає прямих конкурентів, то Домініку Торетто доведеться позмагатися за прихильність глядачів з двома найвідомішими монстрами світового кінематографа – «Годзілла проти Кінг-Конга», реліз якого студія Warner Brothers запланувала на 22 травня. Відзначимо, що Universal є дистриб'ютором і «Форсажу», і нового фільму про Джеймса Бонда, тому одночасне перенесення їх прем'єр є скоординованою акцією. Також стало відомо, що режисером 9-го фільму про пригоди сім'ї Торетто стане Джастін Лін, який знімав кілька частин цієї популярної франшизи. Останній його фільм з цієї серії був випущений у 2013 році і зібрав у світовому прокаті близько 800 мільйонів доларів.